Історія 27-річної Світлани проста і жорстока. Романтичні стосунки закінчилися цивільним шлюбом. Проте він обернувся руками принижені побоїв. Гадала, зустріла кохання свого життя, а потрапила до пекла. Жінка каже, на людях чоловік був чемний, а вдома перетворювався на тирана. Коли приходив до тями, благав прощення. Кожного разу це були благання, вмовляння, пробачити. Я вибачала, думала, що людина зміниться і життя зміниться на краще. Але цього не сталося. І коли донечки було 6 місяців, і чоловік підняв на мене руку, коли донечка була на руках, і тоді я вирішила, що все досить. Сьогодні карантин провокує спалахи домашнього насилля, кажуть у гендерному клубі Дніпра. У період ізоляції у критичних ситуаціях українки стали звертатися за допомогою вдвічі частіше. За перший місяць карантину зафіксовано 22 тисячі викликів, а в січні і лютому було 13 тисяч звернень. Подавляючому більшості случаїв – це жінки. В 13% случаїв – це пожилі люди або мужчини. Практично завжди в случаях гендерного насилля агресорами являються мужчини. В умовах карантину проблема загострилася не тільки через замкнутий простір, а й внаслідок стресу та тривоги. Серед каталізаторів домашнього насильства і фінансові труднощі. Усе це посилює внутрішні проблеми образника і штовхає до радикальних вчинків, кажуть психологи. Люди не знали і не думали о том, що вот так от получится, що вони стануть в заточенні. Плюс многі люди лишилися роботи. Плюс нету возможности пойти получить какую-то разрядку. Ведь смотрите, мужчины куда они ходили? Они ходили в бары, они ходили боксом, ходили в спортзал для того, чтобы проявить свое какое-то недовольство и агрессию. В головному управлінні Нацполіції Дніпропетровської області кажуть, сплеску домашнього насилля в регіоні не спостерігають. Він на тому ж рівні, як і до карантину. Однак є спеціальні бригади, які швидко реагують на такі ситуації. Щодоби до поліції надходить близько 40-50 таких викликів. І вже з початку року поліцейські склали 2200 заборонених приписів щодо таких фактів. Тому в нашій області не зростають такі факти, однак у випадку дійсно того, що зараз люди знаходяться вдома, працюють групи для запобігання домашнього насильства. Аби запобігти домашньому насиллю, поліціянти проводять роз'яснювальну роботу. Буклетики, на яких в короткій формі показано, яким чином забезпечити від продовження вчинення над ними домашнього насильства. Крім того, МВС України запустило в Телеграм чат-бота «Дій проти насильства». Він може надати інформацію про домашнє насильство, швидко викликати службу допомоги, перенаправити на юриста або інші відомства. Якщо ж ви постраждали від руки агресора або стали свідком кривди, звертайтеся до поліції за номером 102 чи на гарячу лінію 0800 500 335. Кривднику загрожує позбавлення волі до 5 років. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».